Так, нас перелякала сирена. Не знаємо, що робити, бо якщо тут щось гопне, то ми впадемо разом з цим розобраним, напіврозобраним зданням. Народ на сирену абсолютно не реагує. А це сусідня споруда. Тут різні були контори, спор там, колос, щось таке. Це центр абсолютно, зараз показую, де це. Як обично, засрали. Хтось дрова тут збирає, заготовлює. Капець. Білий дом, дивіться. Напротив білого дома. Леніна Вернера, да? Леніна Вернера. А тут дров хтось понаносив. А це для контраста, дивіться, що тут. Тут взагалі сміттюшник, гаюшник, засральник. Напротив царської влади. Але коли є господар, от господар, бачите, я не знаю, він працює, не працює, суд. То тут зразу видно, що тут господар, що тут якісь люди, що тут культура. От нічого ж не скажеш, дивіться, я не знаю, працює цей суд чи не працює, але тут по українських мірках ідеальний порядок. Тобто якась людина керує тут господар. От, господар, бачите? А це, що за спиною, то керує бидло. Такий, як царська влада. От, ще раз говорю. Наркотики.